Всього по згідно штатного розпису в 13 підприємствах, які обслуговують житловий фонд комунальної власності, згідно штатного розпису повинно працювати 440 двірників. Ця кількість двірників визначена згідно нормативних документів, яким передбачається там кількість території, певні види прибирання, черговість прибирання і так далі. На жаль, ми констатуємо факт, що на сьогоднішній день на цих підприємствах 13 працюють фактично працюючих 323 двірника. Є ті люди, які працюють, щоденно виходять на вулицю. Враховуючи обставини, хвороби і так далі, людей, відпустки, відгули і так далі, фактично кожного дня на вулицю фактично виходить 300-305 двірників. Цими людьми прибирається територія тротуарів, прилегла до будинків територія, контейнерні майданчики, зупинки громадського транспорту, в тому числі і від снігу. Перше прибирання починається фактично з 5-ї годинки, з години ранку, і друге прибирання йде вже після обіду, після певної перерви. Такою кількістю людей, працівників, які є на сьогодні, дуже важко якісно і повноцінно надавати ці послуги з розчищення тротуарів, прилеглих прибудинкових територій. Тому виникають у нас деякі скарги на роботу двірників, особливо, коли ми всі бачили десь тиждень тому, після відлиги, були випадки, коли тротуари дещо були слизькими по місту. Ситуацію виправили, дещо погода нам допомогла. Разом з тим були певні складності, фактично пов'язані з такою кількістю двірників. На жаль, на заробітну плату, яка є, фактично це від трошки більше 1500 гривень і до 2500 гривень, ніхто не хоче йти на цю роботу. Але тією кількістю працівників ми забезпечуємо нормальний, безперешкодний прохід людей по місту.